Kudo. Добрий вечір, кого я сьогодні не бачила ще. Черкаський обласний театр «Ляльок» пропонує виставу «На Різдво під вечір». Автор сценарію та постановник Олександр Кузьмін, художник-постановник Андрій Курій, музичне оформлення Сергій Сліпоконь, виставу грають заслужена артистка України Надія Галаманова, Галина Кондрацька, Ніна Владимирська, Ганна Панова, Марія Кузьміна, Олександр Кузьмін, Анатолій Дерев'янко, Василь Завгородній. Вистава «На Різдво під вечір» – це дійство на основі обряду колядування з вертепом та ряженими, ритуальними та комічними сценами – козак, лікар, циган та інші. Отже, приємного вам перегляду. Покивав, по одному
я посилаю ангелів своїх, і вони перед обличчям моїм приготують дорогу, і прибуде до храму свого Господь, якого шукає. Хай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, і кожна людина побачить Боже спасіння. Сталося це у Віфлеєм юдейськім за днів царя Ірода. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Мою полі дуже гореще, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Там Василько з плугом ходить, добрим людям на весь вечір. Ой, там мати сина просить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Ой, синку цю юнивку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Хай посіє пшениченьку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Слово сочка, теж мельочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Не лякайтесь, бо сьогодні народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповитою знайдете, що в яслах лежатиме. О, Віфлеємі, нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповита. Занепокоївся і послав повторю.
виховати всіх дітей від 2 років і менше. Речі статті, а стіна кондила, радуйся, зрадувалися, та всі святі Рождество. Прийшов вже ірод Христа шукати, шукати, Христа шукати, діви питати, тихати. Пречиста діва, сина де діла, де кріла, занесла Христа в густі трави, у трави. Пішов вже ірод трави косити, косити, трави косити, Христа шукати, шукати. Пречиста діва, де сина діла, де кріла, занесла Христа в темні ліси. Пішов вже ірод ліса рубати, рубати, ліса рубати, Христа шукати, шукати. Пречиста діва, де сина діла, де гріла, занесла Христа у синє море, у море. Пішов вже ірод море спускати, спускати, море спускає, Христа шукати. Та до вогню буде вкинене. Є віднець Марія Пречиста, породила у Бетепі нам Христа. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу і мир всім на землі. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу. Всім добрий вечір! На щастя, на здоров'я!
полі, без метлиці, нашим дітям по паляниці. Всім щедрий вечір! А у господаря пана Данила хай буде багато грошей, і хай частіше запрошує гостей на свято! Дай Боже! Хлопці! Вартипували. Чортеня трішечки горілки вкрало. І шматочок ковбаски є. Нема. Чого? Ну, що там почало вкриється? На тому світі багато. А може й погано. Ну, чого? Не варто. Дивіться, я знаю. Вода? Чертячий колбаса. Пийте, їжте, люди добрі! Пийте на цьому світі, на тому ніхто вам не дасть. Ну, а чорт же ж украв! Чорт украв у Волині, де я був? На Волині. Тримайте, тримайте, та горілка звичайна. Натурально, тримайте. Чому давайте, давайте? Бо буду на голову виливати. Хто на цьому світі з чортом не поп'є? На тому світі смоли гарячої нап'ється. О, треба тут пити. Налякала чогось його. Давайте, ану дивіться. Ану допоможіть, так от підтримайте людину. Давайте, не так здорово. Що, горіло? Та ж я ж отут колядки колядували, то я ж тут по Волині вкрав. Ей, хлопча, то ж то повинен ковбаси до того дати. Ковбаси до водки. Даєм, даєм ковбаса, ви думаєте, зараз і вам замов. Давайте, давайте швидесенько. Будулись. Бачите, як налякав. Бачите, як налякав. Ото ж на здоров'я. Так, де ж тут? Ну, ну. Дивіться, називаєш. Пані Ковбаса. Пані Ковбаса. А ну, пані. Це там, в Германії. В Германії. Давай, вам зрити. Давай, давай. Ковбаса, давай. Ковбаса, давай. Пожалів, пожалів. Пожалів, щоб тяг. Я не жалів, а це можливо. Суть, суть. Рун, Рун, хай тобі хабан ковбасу. Рун, а го, що хтось купив? Водка. Водка, водка. Водка, водка. Горілка, яка водка. Горілка. Горілка, давай. Свиняйте. Горілка. Свиняйте. А черкаська чи волинська? Та волинська на Волині вправ! А що черкаса? Голова не буде болити. Та чому не голова болить? Таким світом буде болити. Міша? Люб, ти здоровий? Привіт називай. На чим світі пийте? А що тут від того пийте? А? Ось тут ще бачу людину, так каже, дайте мені, дайте, не минайте! Ой, люди добрі! От так! Дивіться, як же ж люди за чорта п'ють, а? Тому що надарма. О, будь ласка! Що?
Оце я піду по рядах отак. Мабуть, прийдеться десь знову бігти красно. Та як з чортами не піти? Ну і не треба ось люди вип'ють з чортами. Будь ласка, вже чортом так чортом, а що робити ковбаску самі діставати? Чортики можна, чортом. Так а що? Та я давай. Дійсти ту ковбасу! Для цієї родини. А, для цієї родини, то не жалко. Та ще й чортові трохи дав. О, це й чортові дають ковбаси, ви бачили? Чортові ковбаси! Ой, мамочки. Ой, диви, ой, як гарна людина сміє! Господи, мабуть, мені в цьому році повезе. Будь ласка, з Новим роком, з Різдвом і з усіма святами. Так, добра горілка, сам п'ю, заливаюся. Голова не болить, нічого ніколи. Смола у нас там погана. У вас у чорта голови. А ковбаси, Горілка у нас, горілочка, вийде, пане, вийде. На здоров'я. А що таке, а що таке? Я тобі отак стаканом. А ну давай. А ну стаканом. А там він і гору, люди добре пробудяють мене. Ой, господи, що з тобою? Тривай. Добре, добре. А що мама мені? Чи справді? Ні. То не їсти черкашку, їсти Волинську. Чи мама мені бачить? Бо мама вкрав. Thank you.
кожен день копійка свіжа є з утра. Зараз я тебе нагодую. Оцим батогом добряче відлупцюю. Ой-ой-ой, не бійши мене, ой, не лайши мене. Принесу тобі борщику, полив'яним борщику. Ото страва, ото люба. Покуштуєш звисне губа. Гей, побила б тебе година лихая. Твоя страва, як і ти дурная. Он ти я! То пошли ж тобі, бо повну пазуху в лох. Хіба ж я тебе люблю, хіба ж я тебе не ласкаю? Ти? Любов твою я добре знаю. За те я тобі все прощаю. Ти? Гей, жінко, ходім до шатра дітей годувати. А як ні, то вернись, та ну, танцювати! Thank you.
вже був її убив. Панове громадо, чи моєї кози не бачили? Допоможіть пошукати, а я вже вам віддячу. А яка ж коза в тебе, діду, була, га? Чорненька? Ні. Сіренька. Та ні. М'якеке. А, білинька. Казюню. Продолжается! Внимание! Внимание!
температуру.